Спасибо, Настя, смотри, давай. С ножками чего сможешь? Сейчас мы находимся на пике Орейра высотой 1818 метров. Перед нами такой каньон красивый. Отсюда идет пеший маршрут по пиках почти 7 километров. Он видно там вдали на горах. Люди идут. Компас. Итак. Тут заказ нет. Итак, ось там схід, ось там захід, ось там... Зустрічне питання, що це нам дає? Ну, щоб ви розуміли, де ми взагалі. А ось там південь. Ну, зараз я трошки дивлюсь, зроблю. Так от, зроби романтичні. Червоний нос трошки не дає. Сідайте.